колись стежинка у поля. Ось і мене покликала з собою. Дивися, дівчинко, оце твоя земля. Вона має пишатися тобою. Цей синій цвіт – веселі сокирки. Волошки ген блакитні, наче небо. Приходь до них, милуйся, залюбки, бо є в душі твоїй така потреба. Там далі бачиш золоті лани, красуються колоссям на привіллі. Зерном пшеничним сповнені вони, пшеницею ж бо славиться Поділля. Тож нарік, засівайся те зерно, ці Богом тобі дані чорноземи, і урожаєм стане знов воно. Розквітнуть потім ранні хризантеми, а зараз, літом, пахне все довкруж, як ці рум'янки на крилі у поля, як оцей кущик із рожевих руж, і попід небо аж гінка тополя, ще й конюшина, біла, наче сніг, далі рожева, наче полуниця, а поза ними й Петрів батіг, ромашок сонячні веселі лиця. Ну, ниточка стежинка, а окрай цвіт рідної землі, мов вишивання. Такий же він, подільський, любий край, де наша доля – злагода зростання.